Eso. Veremos. Серо кримсу по скле, по подліччя ушло, все нам за одраси. Такі є негода, де нам миру не да. І кропром все справи, як легше часи ваш. Все добре, приятелі, все добре, Пітер, все добре. Там за добре сіта, там є збоса речі. А сата не спасти, все добре моц любі. Шелой перцом посади, ожаєний франце. Okay.